Sehr geehrte Damen und Herren, шановні пані та панове, на цьому тижні настала 25-та річниця кривавої поразки студентського руху у воріт небесного спокою в Пекіні. Студенти йшли тоді вулицями протягом тижня за свободу преси, проти корупції, за реформи, а найголовніше – за велику демократію. У ніч з 3 на 4 липня 1989 року армія поклала кінець демонстрації, відкривши по демонстрантах вогонь. При цьому, за офіційними даними, солдатами було вбито 312 демонстрантів. Це достатній привід для ЗМІ ще раз воскресити в пам'яті тодішні події у багатогодинних кінокореспонденціях і докладних аналізах. При цьому повідомлення носять такі заголовки, як «Танки проти демократії», «Відкрита рана Китаю» і організоване забуття. Вони звинувачують китайський уряд у небажанні зробити переоцінку того, що сталося. Цього ж вимагають численні родичі загиблих. Тим самим ЗМІ цілком справляються зі своїми обов'язками, підхоплюючи саме незручні теми і даючи їх повне роз'яснення, тобто розголошуючи подібну рупору голос пригнічуваних меншин в суспільстві. До цього нічого було б додати, якщо б ЗМІ так робили при кожній несправедливості. Але чому вони цього не роблять? Чому, наприклад, дуже мало або зовсім не знаходить відгуку у ЗМІ масове вбивство населення в Східній Україні? Скільки повітряних нальотів українська армія повинна ще вжити проти населення Луганська та інших міст? Скільки ще людей має загинути на вулицях Східної України від осколкових бомб? Чи не досить того, що крім Луганська так само обстрілюються артилерією і міста Слов'янськ, Краматорськ і Червоний Лиман? Житлові будинки, школи і лікарні – там так само вражаються гранатами. Люди перебувають у великому страху і десятки тисяч у бігах. Що ще має статися, щоб ЗМІ відповідно зреагували? Чи спочатку повинні пройти 25 років, поки західні ЗМІ не зажадають вичерпного роз'яснення? Наприклад, про катування і жорстоке вбивство більш 100 мирних громадян у будинку профспілок в Одесі. Серед них були, як відомо, жінки і діти. Якщо ви не бажаєте чекати 25-ї річниці Одеси та всіх інших подій, поки і ваша газета або ваш улюблений інформаційний канал не надасть всеосяжний, автентичний кіноматеріал і зажадає повного роз'яснення, тоді станьте активними вже зараз. Змініть канал! Ми на Median Klagemauer TV раді, якщо ми і завтра зможемо вітати вас. Доброго вам вечора!